Ну, класичний приклад Бариги – це містер Трамп. Запитайте себе просто, поставте собі питання. Яка мотивація у цієї людини боротися за крісло президента? Може, він хоче змінити в світі щось? Що таке президент США? Це людина, яка впливає на геополітику. Це керівник найпотужнішої країни в світі, який міг би прагнути до встановлення якогось більш справедливого світу, для того, щоб міжнародне право торжествувало, для того, щоб злочинці були покарані, для того, щоб людям якось краще жилось. Ну, тобто, президентом таким, наприклад, був Вудро Вільсон, такий в 1917 році прийняв рішення про вступ Сполучених Штатів Америки в Першу світову війну. Ну, здавалося, де Америка, де там ця Європа, війна. Але німецькі підводні човни топили американські торговельні кораблі. І Вудро Вільсон переконав Конгрес, і була оголошена війна Німеччині і її союзникам. Потім прибула мільйонна майже армія Сполучених Штатів Америки. Ну, Сполучені Штати ж не мали великої армії, але вони перекинули через океан майже мільйон солдат. 22 дивізії під командою генерала Першого. Готують собі американського фермера, чи там робітника, який там десь там, не знаю, в Бостоні, там, не знаю, там ще десь, собі ж працює, і тут йому кажуть, давай в армію, ми тебе підготуємо, поїдеш в Європу воювати. От як можна було цих людей мотивувати, щоб вони воювали? А знаєте, як їх класно змотивували, що таке пропаганда? Коли американці йшли по Парижу, прибувши, вже 18-й рік, там, Росія вийшла з війни, підписала капітуляцію, ну, фактично, Брестський мир. Німці перекидають війська на Західний фронт, французи з англійцями четвертий рік ведуть війну, вони вимотані, вони... І тут приходять американці, гарні, молоді, красиві, здорові, йдуть по Парижу, внушаючи, значить, всім ентузіазм. І от вони йдуть мимо будинку інвалідів і кричать: «Лафаєт, ми повернулись!» Маркіз Лафаєт, той самий, який командував французьким, ну там Рошамбо був, Лафаєт, який командував французькими військами в Північній Америці під час війни за незалежність. Їм внушили, що дивіться, вони нам допомогли, у нас є борг перед ними, ми тепер повинні їм допомогти. Цю думку внушили американським фермерам, робітникам. І вони, люди, які от в ринкових стосунках працюють, вони ж нам помогли, значить наш обов'язок тепер віддати борг. І вони кричали: «Лафаєт, ми повернули». І вони билися прекрасно. І Антанта перемогла. Але чого я кажу про Вудро Вільсона? Він вважав, що ця війна повинна стати останньою у світі. Чому американці вступили в цю війну, і він переконував Конгрес. Ми повинні підписати чесний мир, без анексій і контрибуцій. Дати право народам на самовизначення. Тобто встановити справедливий мир. І коли на Версальській конференції, значить, англійці з французами сказали: «Ні-ні-ні, Німеччина за все заплатить, ми, значить, їх там», то Конгрес відмовився ратифіковувати Версальський мирний договір. Сполучені Штати Америки підписали свій мир з Німеччиною без будь-яких претензій і сказали, що більше ми в ці ігри не граємо. Президента Рузвельта візьміть. Він взагалі мав проблеми, тому що Конгрес категорично відмовлявся вступати в війну, розуміючи, що от справедлива боротьба, значить, британців, да, ленд-ліз, нема питань. Ну ми туди не під, жоден американський солдат не буде приймати участь війни. Аж поки не напали японці на Перл-Харбор. Ну тут уже діватися нікуди, треба оголошувати війну. Знову ж таки, з Німеччиною ситуація інша. З нею прямого зіткнення нема. У Гітлера проблеми під Москвою, грудень місяць, 41-й рік. 11 грудня Гітлер оголошує війну Сполученим Штатам Америки. Ну, раз така справа, значить, ми теж в ділі і так далі. І знову ж таки, все зробили для того, щоб покарати німецьких військових злочинців, для того, щоб встановити мир, встановити новий світовий порядок, ООН створили і так далі, і так далі, і так далі. Тобто мотивація цих людей зрозуміла. Вони очолювали країну не для того, щоб набити кишені, не для того, щоб вирішити якісь свої фінансові там чи інші проблеми юридичні, а для того, щоб зробити щось таке велике для всього, не тільки для американського народу, для всього людства. Візьміть Трампа. Яка в нього мотивація? Ви вірите в те, що він мислить так, як Вудро Вільсон, як той же Франклін Делано Рузвельт? Ні. Ви знаєте, у нього колосальні фінансові проблеми. Він програв зараз два суда. По одному там 90 мільйонів доларів по жінці, яку він там оббріхав, яка звинувачила його в зґвалтуванні. По іншому, по іншій справі його звинувачують в тому, що він займався шахрайством і дурив банки, отримуючи від них там кредити. І йому там присудили майже 450 мільйонів доларів виплати. Тобто зараз йому треба десь
більше півмільйона доларів, щоб заплатити мільярда доларів, щоб виплатити по цим судовим рішенням. А він навіть апеляцію не може подати, тому що він 90 мільйонів не міг внести, значить, в якості застави, щоб оскаржити. 30 фінансових установ йому відмовили в цьому. Уявіть собі, 30. Чому? Тому що він має прекрасну репутацію. Всі, у кого він брав гроші в борг, далі він діяв по принципу Ігоря Валерійовича Коломойського. Труси віддають долги. Понимаєте, в чому справа? І як тільки ті вимагали повернути, він з ними судився. І це роками тяглося, і отаке от, знаєте. В результаті зараз йому ніхто копійки не дав. Він до Маска звернувся по гроші для виборчої кампанії. Що сказав Ілон Маск? Який 44 мільярди витратив, щоб купити Твіттер, з якого вигнали Трампа. Він сподівався, що Трамп повернеться, і він йому дасть, значить, майданчик. Трамп не повернувся. І Маск заявив, я не фінансуватиму Трампа. Правда, хороший сигнал? Так от питання, якщо тобі всі відмовили в грошах, де ти їх можеш взяти? І, до речі, він уже знайшов, Стаб йому дав перший кредит 90 мільйонів. Той самий Стаб, який має чисто російський слід за собою. 90 мільйонів він отримав. Зараз у нього друга проблема з 25 числа, якщо він 450 мільйонів не знайде, почнуть продавати його об'єкти нерухомості, тобто руйнувати його імперію. Яка в нього мотивація йти в президент? Одна. Гроші. Врятувати свою фінансову імперію гроші. Хто йому може їх дати? Тільки Росія. Ось вам відповідь на питання, чому він блокує допомогу Україні. Він хоче Україною розрахуватися з Путіним за свої борги і отримати від нього фінансову підтримку для порятунку власної імперії. І ця людина, незважаючи на таку страшну ситуацію в світі, вважає, що моя власна кишеня, мої власні фінансові інтереси значить більше, ніж світовий порядок. Ідіть ви далеко, як то кажуть, тут слідом за руським воєнним кораблем, а хай гине світ, але головне, щоб моя кишеня, не дай Бог, не стала порожньою. Це все. Абсолютно логічно. Це потрібно розуміти цю загрозу. Я зараз дивлюсь, от якщо ви подивитесь, оці трампісти в Україні, які стрибають більше всіх. Трамп. Оце і є проросійські, оце маркер сьогодні. Люди, які не хочуть бачити очевидних речей, коли нам сьогодні заблокована допомога в самий критичний момент. Чого ми сьогодні понесли такі втрати в енергетиці? Всі ж писали про те, що в нас закінчуються ракети для зенітно-ракетних комплексів, для того ж Петріот. То якщо блокована американська допомога, як ми можемо їх отримати, ці ракети, в інший спосіб? Ні. І Трамп умисно блокує цю допомогу, граючи на полі Путіна. Розумієте, в чому справа? Правда, він уже договорився до того, що в нього рейтинг упав, тому що більша частина американців підтримує Україну. І тому, коли він робить антиукраїнські заяви, він втрачає виборця. Зараз він почав уже там маневрувати. Коли він говорить проти НАТО, він втрачає американського виборця, розумієте? Він знову я вже там НАТО будемо, хай тільки гроші, знову ж таки, ключове слово, хай тільки гроші платять. Тобто парижний підхід, заплатите, буду вас захищати, не заплатите, не буду вас захищати. Американці чому НАТО створили? Для захисту Європи проти радянської агресії, де радянські армії стояли, вибачте, на Ельбі стояли і готувалися до нападу на Західну Європу. Вони практично, зосередивши війська в Європі, припинили конфлікт, віковий конфлікт між Францією і Німеччиною. Зробили Європу єдиною, по суті, своїй. Це ж стратегічна політика Сполучених Штатів післявоєнна. І сьогодні оце, вибачте, хоче все це зруйнувати.